з капронових таких колготок жіночих і синтепона роблю лялечки. Рукоділлям Олена Романюк з Прислуча-Полонської тергромади займається з маличку. Починала, каже, з в'язання. Виготовленням ляльок захопилася 5 років тому. Їх кількості, каже, не рахувала, чимало їх робить для Миропільського центру розвитку дитини, що в сусідній Житомирщині, де працює. Саме сложніше голову ляльці зробити. Беремо такий комочок з синтепона. Ще такий маленький, це буде носик, такі дві трубочки, це буде ротик, і на щічки підложуємо. Синтепонову конструкцію майстриня закріплює капроном. Носика ставимо на місце, щічки підправляємо, фіксуємо. Ідеї, кого зробити, розповідає лялькарка, з'являються завчасно або й під час роботи. Буває, роблю одну, а виходить, ну, щось зовсім друге, і я вже перестраююсь. А буває так, що от захотіла, так як я захотіла цю бджілку, чи джмелик буде, чи бджілка. Ну, і в мене й получився. Одну ляльку, каже Олена, робить від 2 днів до тижня. При цьому, говорить майстриня, потрібні не лише навички пошиття. Любові брови треба намалювати, смітіка, румяна різних кольорів, там як доросла вже лялечка така, то я губи там крашу чи червоною, лаком чи рожевим, потім все лаком, так мордашку, лаком, щоб макіяж держався. Серед робіт, каже, багато казкових персонажів. Це Оленка Зміючка, телесик теж. Це теж я шила. Оце перші 2 ляльки. Ось ворону робила, сороку і сніговичка. Виготовляє майстриня і героїв для лялькового театру. Сонечко таке робила. А це така гусінечка. Це торбинка сувенірна. Ляльок у національних костюмах майстриня зробила для світлиці дитячого закладу. Це немовлятко маленьке. Це меншеньке таке зробила. Олена Романюк робить нові ляльки і ремонтує старі. Зокрема, шиє і в'яже для них одяг. Комбінезончик шапочкою для дівчинки. Наступні свої вироби Олена Романюк хоче присвятити перемозі України. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.